Склади, гаражі, столові, цехи. На території Закарпаття понад 12 тисяч одиниць державного майна, і з більше половини не використовуються. Та вони можуть бути цікавими для бізнесу. Виявляється, вони доступні для приватизації. Майже в кожному районі є такі об'єкти. Вони не використовуються, але вони можуть бути комерційно привабливими для бізнесу. Будь-хто може стати ініціатором приватизації. А в тих же територіальних громадах, в містах є об'єкти занедбані, є об'єкти державні. І ви побачите, що цей об'єкт можете самостійно звернутися через електронну систему, електронний кабінет і зініціювати початок процедури приватизації. Побачивши цікавий об'єкт, кожен охочий може подати запит на внесення державної власності до реєстру об'єктів малої приватизації чи то оренди, а згодом стати учасником аукціону. Фахівці переконують, система приватизації абсолютно прозора. Великий крок в боротьбі з корупцією саме в напрямку приватизації. Фактично, фонд держмайна як організатор цих всіх процесів зустрічається з покупцем майна або орендарем вже тільки на підписанні договору. Ми його не бачимо, ми не можемо з ним домовитись і до нас не приходять домовлятися. Право на ініціацію приватизації держмайна має кожен охочий. Згідно з рішенням РНБО та указом президента України від 15 квітня про заходи державної регіональної політики та підтримку децентралізації влади, в області вже стартував процес інвентаризації майна. Держава зараз спрямовує всі зусилля для того, щоб ці об'єкти, які існують на території територіальних громад, як державної, так і комунальної власності, використовувалися ефективно. Тобто треба проінвентаризувати. Можливо, ці об'єкти, які зараз є на території громад, можливо, вони не використовуються ефективно. І це є підтвердження, тому що тільки 26 мільйонів гривень органи управління витрачають на їхнє утримання. Наразі в області вже складено близько 300 договорів про оренду держмайна, а продано 6 об'єктів нерухомості. Сумарна вартість – майже 900 тисяч гривень.